Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про застосування засад логістики у поствоєнній економіці України. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook Open TV Media «Відкритий». Сьогодні в гостях нашої студії завідувачка кафедри маркетингу та логістики Українського державного хіміко-технологічного університету, кандидат економічних наук, доцент Ольга Кучкова. Вітаю вас. Пані Ольго, як ви оцінюєте роль логістики у відновленні економіки України після війни? Ще раз доброго дня. На сьогоднішній день і після завершення вже війни логістика наразі займає дуже важливе значення. Тому що, як показують наші новини, як ми бачимо наші статистичні дані, дуже багато зруйнованих доріг, мостів, на жаль, вже майже немає аеропортів, тому відновлення в першу чергу це буде стосуватися відновлення інфраструктури країни в цілому. Також, якщо ми вже говоримо про поствоєнні часи, то гуманітарна допомога, яка ніколи нікому не була так не потрібна, як зараз нам, тому це теж говорить про те, що логістика є критичною інфраструктурою на сьогоднішній день. Якщо ми будемо розвивати нашу країну, ми будемо відновлювати інфраструктуру, то це призводить до фінансової підтримки. Наразі ми відчуваємо міжнародну фінансову підтримку, тому і надалі будемо сподіватися на підтримку закордонних партнерів для відновлення інфраструктури, для відновлення логістичних або складів, або логістичних хабів, які зараз набувають поширення в світі. Тому логістика є критичною на сьогоднішній час, це так. Дійсно, це так. От ключові логістичні виклики, які стоять перед Україною у поствоєнний період, які ви можете назвати? Ну, по-перше, це наша інфраструктура, так, як я і казала, вже зруйновані і транспортні шляхи, і, на жаль, зруйновані залізничні шляхи, тому також це основне питання. По-друге, це наша безпека і стабільність. Дуже багато замінованих територій, які треба буде розмінувати, а це теж логістика, тому що безпека до інших міст країни, вона повинна бути перш за все. Це логістичні кордони і маршрути, відновлення міжнародних кордонів, маршрутів. Вони у нас зараз такі на стадії реформування, переорієнтації, тому що ми мали до війни одні шляхи, наразі зараз повинні всі переорієнтуватися і шукати нові шляхи постачання гуманітарної допомоги або, там, наприклад, сировини матеріалів та будівельних матеріалів, які зараз мають дуже великий попит. А також можемо сказати, ще таким одним викликом – це фінансування і інвестиції. Дефіцит коштів, ми його іноді відчуваємо, тому також це можемо сказати, що таке є. І, як показує практика, як показує досвід, це технологічні зміни. Треба рухатися вперед, треба реформувати також логістичні склади, складські приміщення, будувати нові логістичні маршрути, хаби, а це все також залежить від і новітніх технологій, і від кваліфікаційних працівників, які це будуть в майбутньому будувати. То ще ж один виклик – це підготовка кваліфікаційних кадрів. Да, тому це також є таким одним з поштовхом для розвитку. І ще у нас є така невеличка одна проблема, які стикаються логістичні компанії – це мито. Мито, митні кордони, дуже важко переорієнтуватися і в документальному плані, і з нормативної точки зору. Тому такий комплекс, він дуже об'ємний, осяжний, але його треба буде все ж робити потихесенько. Викликів дуже багато, і до цього краще готуватись заздалегідь. Так. Пані Ольго, які конкретні заходи можуть створити, покращити цю логістичну інфраструктуру в Україні вже після війни? Відновлення доріг, мостів, аеропортів, залізниць. Так? Запровадження сучасних технологій. Ми з вами живемо в такій країні, яка постійно рухається. Да? У нас наразі світ цифровізації, і він постійно розширюється. Наприклад, ми можемо використати штучний інтелект для того, щоб зменшити складські
збільшити складські запаси, да, або зменшити обсяги, наприклад, яких там ризиків. Ми можемо сказати, що роботизація, автоматизація також присутня в нашій країні і вона також розвивається. Наступний – це розвиток логістичних складських приміщень, розвиток і побудова нових складських хабів, розвиток логістичних операцій, логістичних активностей, тому що показує досвід інших країн. У нас є показник ефективності роботи складських приміщень. Його, ну, цей показник його розвиває Світовий банк, і вони оцінюють саме логістику з 6 позицій. Наприклад, до воєнний час Україна спочатку там займала 126 позицію, потім 86, і майже в карантинний період ми стали на 36 позиції. Це каже про те, що країна рухалася дуже швидкими темпами. Наразі цей показник Україну оминає, тому що у нас воєнні дії, але будемо сподіватися, після завершення війни ми будемо в першій трійці країн, яка має дуже високий ефектив. Коефіцієнт ефективності цієї самої логістики. Також ми можемо сказати, що залучення фінансування і інвестицій також принесуть країні додаткові можливості і заходи щодо поліпшення самого логістичного процесу, логістичної галузі. І як не можна цього не сказати, це міжнародна підтримка. Буде міжнародна підтримка, ми будемо рухатися вперед, і будемо давати нові кадри, які зможуть підняти країну на вже новий рівень ефективності логістичної безпеки. Дійсно, нові виклики та проблеми дають можливість знайти рішення з цього, так, і просуватися далі. Угу. Пані Ольго, от які сучасні технології логістики можуть бути інтегровані в українську економіку для її відновлення? Я вже розпочала говорити про те, що да, цифрова економіка у нас стоїть, цифровізація є, робототехніка у нас розвивається за допомогою, наприклад, нових система робототехніки або автоматизації. Ми можемо їх залучити до складських приміщень для того, щоб було вже більше оптимізоване сортування продукції. Або, наприклад, ми можемо залучати штучний інтелект для оптимізації поставок. За допомогою нього ми можемо вже робити нові логістичні переміщення. Або, наприклад, ми можемо за допомогою того штучного інтелекту робити симбіоз доставки. Тобто ми можемо використовувати не один вид транспорту, да, це може бути автомобільний транспорт, залізничний транспорт, дай Боже, вже і літаки почнуть літати. Тому штучний інтелект дуже дає великий поштовх до розвитку логістичної галузі. Також ми можемо сказати, що у нас є і буде в країні це блокчейн технологій, за допомогою яких ми також зможемо підняти логістику на новий рівень. Вона, ці технології надають прозорості і безпеку логістичних процесів. Також треба говорити про те, що завжди треба дивитися на додаткові або альтернативні заходи, тому що ми не можемо розраховувати наразі тільки, наприклад, на один маршрут. Ви бачите, в країні війна, і після такий поствоєнний час дуже буде складно нам знайти нові рішення, нові дороги, нові транспортні вузли. Бачиш, що капітальні ремонти зараз не робляться. Не робляться, так, ямочні ремонти, ми це відчуваємо і за містом, і в місті, але ж вони робляться. Це вже дуже говорить про те, що підтримується країна і все буде добре. 100%. Віримо, що так і буде. Да. Пані Ольго, от як ефективне управління логістичними процесами може вплинути на відновлення виробничого сектору України? Наразі дуже важке питання щодо виробничого сектору України. Це також і додаткове фінансування. Є спеціальні програми, які дають допомогу, да, виробничому сектору, але більше за все ми повинні вже тільки думати про себе, мати на увазі тільки свої плечі для того, щоб рухатися далі. Для того, щоб вийти на новий рівень іменно виробничого процесу, по-перше, треба звернути увагу на ефективне управління виробничими процесами. Тому що дуже багато до початку війни у нас залишалося багато матеріалів, товарних запасів, і вони нераціонально використовувалися. Тобто раціональне використовування готової продукції – це перший крок для
для підвищення виробничого комплексу. По-друге, це оптимізація транспортних маршрутів і впровадження сучасних систем відстежування товарів, про що ми говорили, да, от в предыдущому питанні. Якщо відстежувати товари, якщо відстежувати маршрути, то завдяки цьому у нас буде мінімізація затрати часу на переміщення готової продукції або сировини, або матеріалів. Також ми можемо сказати, на звернути увагу на інтеграцію складських приміщень. Як їх розподілити, да, по території, як їх сконцентрувати біля міста, за містом. Це також такий процес, який треба звернути увагу більш детально. І ще також використовувати це цифрові програми, за допомогою якого ми можемо відстежувати не тільки готову продукцію, да, а також матеріальні, сервісні, інформаційні потоки, які наразі мають велике-велике значення. І впровадження екологічних технологій. Наразі дуже багато говорять про зелену логістику, тому що ми живемо в такій країні, в котрій треба, да, і сприятися тому, щоб у нас була добра екологія. Ми можемо з точки зору логістичної галузі використовувати електромобілі, технічні, так, якісь там заходи для того, щоб покращити наше повітря. Дуже часто широкий попит зараз мають енергозберігаючі продукти. Да? Це теж частина логістики, на яку треба звернути увагу. І якщо ми будемо говорити про заходи, то не можна сказати, що один якийсь захід, він підвищить виробничу потужність. Да, це треба комплексний підхід. І треба, якщо робити, то вже робити все зразу, одразу. Ну і питання важливе щодо безпеки. От які стратегії можуть бути застосовані для забезпечення безпеки логістичних ланцюгів у поствоєнній Україні? А також, якщо ми говоримо про конкретну якусь одну стратегію, це вона буде займати одну половиночку. Так, тому треба говорити про те, що у нас є симбіоз стратегій, і використовувати одразу не одну, а декілька. По-перше, треба звернути увагу на стратегію диференціації логістичних маршрутів. Для того, щоб розробити і використовувати логістичні маршрути не одним видом транспорту, а це може бути і автомобільний, залізничний, для того, щоб уникнути або якийсь там збоїв переміщення готової продукції, сировини, матеріалів, або для того, щоб мінімізувати затрати часу та, наприклад, використання більш екологічних або ефективних засобів переміщення товарів. По-друге, це також в цей комплекс ми можемо додати, це інвестування в інфраструктуру, тому що відновлення або побудову нових доріг, нових електричних там станцій, якщо ми будемо переходити з вами на електричні автомобілі, це також дає додаткові кошти, які ми можемо потім залучити або там зекономити і отримати да, вигоду або додаткові прибуток. Охорона і безпека – це наразі дуже важливо, також треба звернути увагу. І нікуди ми не можемо з вами війти від планування, тому що планування на сьогоднішній день займає дуже багато часу для того, щоб ми з вами, як громадяни країни, могли отримувати гуманітарну допомогу, будівельні матеріали і так далі. І співпраця з міжнародними компаніями, у кого вже є такий досвід на реструктуризацію логістичної галузі, і міжнародні партнери, я думаю, що будуть цьому підтримувати. Ось такий комплекс заходів, комплекс стратегій ми повинні з вами використовувати для відновлення логістики в Україні. До речі, відповідаючи майже на кожне моє запитання, ви зазначали, що міжнародна співпраця саме дуже важлива зараз. Так. От яку роль вона відіграє у відновленні логістичної системи України? Дуже велику роль, тому що, по-перше, це фінансова допомога. Якщо б не було фінансової допомоги, були б, мабуть, вже намного більше і затрати, і не мали ми того, що маємо наразі. Так, це технічна підтримка і допомога експертів. Міжнародні організації державі дуже допомагають, і ви бачите, як незважаючи на дуже важкий час, ми рухаємося вперед. Так, це надання логістичних коридорів. З'являються нові маршрути, логістичні коридори, з'являються нові
скажімо так, торгівельні угоди і партнери. Незважаючи на воєнний стан, нас підтримують інші держави і допомагають з розмитненням продукції або ті ж самі гуманітарної допомоги. І нормативне регулювання. Без цього, на жаль, ми не можемо рухатися далі. Міжнародні стандарти і норми, ми приводимо їх до одного знаменника з нашими партнерами, тому треба працювати також в цьому руслі. І вони підтримують, і це дуже добре. Пані Ольго, які висновки можемо зробити, от як війна вплинула на логістичні коридори, транспортні шляхи України зараз? Дуже таке питання, знаєте, воно з одного боку горісно говорити про те, що ми рухалися, а потім зупинилися. Але це був такий товчок для того, щоб ми почали бігти далі. Незважаючи на зруйновані, пошкоджену інфраструктуру, все ж держава, вона вкладає кошти, і ми рухаємося далі. Да? Йдуть ремонтні роботи і на дорогах, да, заміських, і в місті. Теж про це сьогодні говорили. А також, незважаючи на блокування транспортних маршрутів, транспортних коридорів, ми знаходимо нові шляхи, шляхи для подолання цієї проблеми. А також за допомогою, скажімо так, цієї події, міжнародна ізоляція та якісь обмеження були, але ми змогли переконати всіх, що ми зможемо вистояти, що ми зможемо пройти цей нелегкий шлях, і за допомогою посилення, мабуть, контролю митних кордонів, ми маємо те, що маємо. Так що нові поштовхи, новий розвиток, незважаючи на воєнний стан, ми бачимо. Пані Ольго, логісти – затребувана нині професія? І чи буде перспектива для цієї професії дійсно в післявоєнній Україні? Я, незважаючи на те, що я завідувач кафедри маркетингу і логістики, хочу сказати, що зважаючи на воєнний стан, зважаючи на таку нелегко роботу наших логістів, ми на кафедрі маркетингу і логістики відкрили саме логістику, але на рівні магістратури. І у нас називається наша освітня програма «Стратегічна логістика автомобільного транспорту». Тому що ми бачимо, що, наприклад, аеропорти закриті, залізницею дуже багато є всяких конфузів. Саме надійний вид транспорту, за допомогою якого ми маємо будівельну, матеріальну, гуманітарну допомогу – це автомобільний транспорт. І для того, щоб наші кадри були затребувані на ринку, бакалаврат навчаємо 4 роки. У нас, на жаль, немає цих 4 років, то ми саме в магістратурі за 1.5 роки надаємо студентів, намагаємось надати, скажімо так, вже УЗИ цієї спеціальності саме з новими технологіями, штучним інтелектом, з тією самою робототехнікою даємо якісь програми, які будуть зосереджені саме на штучному інтелекті, для того, щоб вони вже виходили гарними кадрами, яких не треба було переформувати під якесь підприємство. Тому думаю, що саме логісти, вони і мають попит, і будуть мати попит в подальшому. У нас дуже багато компаній, які звертаються саме для того, щоб ми перепідготували кадри для, в тих рамках, які ми маємо. Тому так, на зараз Український є. Державний хімікотехнологічний університет запрошує на навчання. Запрошую, так, обов'язково запрошую на навчання. Спеціальність автомобільний транспорт за освітньою програмою «Стратегічна логістика автомобільного транспорту». До речі, через тиждень, 29 числа, у нас буде день відкритих дверей. Ми запрошуємо всіх, хто хоче прорахувати свій конкурсний бал для того, щоб стати студентами саме Українського державного хімікотехнологічного університету незалежності. Ви хочете стати логістом, економістом, маркетологом, хіміком, технологом, дизайнером, ким угодно. Приходьте, ми будемо рахувати конкурсний бал і будемо строїти вашу власну стратегію вступу. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про застосування засад логістики у поствоєнній економіці України. В гостях нашої студії була завідувачка кафедри маркетингу та логістики Українського державного хімікотехнологічного університету, кандидат економічних наук, доцент Ольга Кучкова. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.